Добрий день, шановні друзі. Сьогодні відбулася дуже цікава подія. Сьогодні відновилося засідання в окружному адмінсуді міста Києва по справі спілка власників житла проти КМДА імені Кличка по скасуванню розпорядження номер 668 від 6.06.2017 про наше з вами київські тарифи на утримання будинків та прибудинкової території. Дивіться, тут дуже цікава ситуація. Сьогодні перше таке попереднє засідання відбулося. І я вам хочу прокоментувати, що ж там відбулося. Ну, по-перше, нагадаю, що це розпорядження два зайвим років тому цим розпорядженням Кличко і КМДА встановили нам незаконні тарифи. Спілка власників житла пішла у суд буквально через два місяці. Півтора року ми виграли першу інстанцію, ми виграли другу інстанцію, і ми скасували з моменту набуття чинності. Ця постанова визнана протиправною та скасованою, що в принципі давала можливість нам з вами оформляти позови і претензії на перерахунок. І зрозуміло абсолютно, що мали би бути виставлятися нам платіжки нові, ті, які діяли до цього розпорядження. Натомість КМДА в травні цього року знайшла аргументи, я не знаю, які аргументи, ну, думаю, якісь вагомі аргументи, і там переконала суддю Верховного суду адмінпалати пана Кравчука, галицький такий товариш, дуже поважна, мабуть, молода людина, яка за грантоїдськими програмами потрапив, то є мантію отримав, і в результаті він перевів розгляд справи в закрите впровадження і оголосив, що він повертає, скасовує рішення попередніх інстанцій і повертає на першу інстанцію туди для того, щоб перевірки більш ретельно перевірити дані. Ну, пояснюю, що мав на увазі цей суддя Кравчук. 8,5 тисяч приблизно будинків, 8,5 тисяч справ от таких по кожному будинку. Ви ж самі знаєте, що у вас немає технічних паспортів на будинку. Якщо не знаєте, то зверніться до КПшки своєї. Ви знаєте, що немає ніякої прибудинкової території, бо немає документів на це. Ви знаєте, мабуть, вже що і до 20-го числа, і після 20-го, це норма визнана незаконною і стала однією з підстав, на базі якої скасовано це розпорядження. Тим не менш, суддя Кравчук, дякую вам, пане суддя, він все це скасував. І от сьогодні було перше засідання по поновленню цієї справи, але ми здивувалися, що до суду звернулася Київська міська державна адміністрація і КПшки відповідні, керуючі компанії, з клопотанням про взагалі закриття справи. І знаєте, чому закриття справи? Не тому, що у нас з вами з'явилися технічні паспорти, що була проведена інвентаризація будинків. Не тому, що у нас з вами з'явилися акти на землю або інші правостановлюючі документи, а тому, що виявляється, декілька місяців тому КМДА скасувала ось ту своє старе розпорядження 668, і вони вважають, що скасувавши її, це розпорядження, вони виправили, ну, всі помилки і, власне кажучи, розглядати їх не треба. Ну, дивіться, як, просто хочу, щоб ви зрозуміли оцю біду Києва, щоб замість того, щоб прибрати причину і дійсно почати займатися житловим фондом і допомагати нам з вами управляти згідно з законом цим житловим фондом, який до того належав місту, нагадую. Пан Кличко та його брава команда в черговий раз обрали шлях домовлення суддями, тиску на суди і введення в оману київської громади. На нашу думку, представникам позивача доцільно було б проводити інформаційну кампанію серед мешканців стосовно застосування норм чинного законодавства та виконання обов'язків щодо обрання управителя або створення ОЗБ. Натомість не намагатися скасувати те, що вже скасовано. Тобто причину вони не збираються прибирати. Вони і далі збираються виставляти нам з вами незаконні рахунки і на біле казати, ні, це чорне. До речі, дивіться, за цей час, в 18-му році, Департамент внутрішнього фінансового контролю та аудиту КМДА, от подивіться на цей документ уважно, ви можете його знайти навіть на сайті, дивіться, скільки тут сторінок, да, там, 200 майже сторінок, він перевірив
комунальні дирекції ці, і він дійсно підтвердив в ході перевірки, що ми були абсолютно праві. Вони виборочно взяли там декілька десятків будинків по кожному з районів і підтвердив цей аудиторський звіт, що там немає технічних паспортів, немає документів на прибудинкову територію і так далі, і тому подібне, що виставляється послуги за неправильними нарахуваннями, що неправильно обмірені, тобто безліч порушень. От, дивіться. І на підставі цього, до речі, мене здивувало, що жодна посадова особа КМДА не постраждала. Розумієте? Навіть департамент внутрішнього аудиту перевіряється, а жодна посадова особа не постраждала. Дивіться. Віталій Володимирович, Петро Олександрович Пантелєєв. Я вважав, що я маю справу все ж таки з державними чиновниками, діячами, батьками міст. От вже після того, що я сьогодні дізнався в судовому засіданні, що ви хочете закрити цю справу, я вам обіцяю, оцей аудиторський звіт я особисто передаю в Офіс президента Зеленського і в уряд нашому прем'єру новому, пану Гончаруку, який сьогодні проводить перевірку діяльності КМДА, як свідчення того, що КМДА зухвало порушувало всі ці роки і порушує законодавство і права споживачів, права киян, якими ми всі є. Розумієте? Ви не розумієте людської мови, ви не розумієте Кличко і Пантелєєв аргументів, судових рішень, нормативно-правових документів. Ви продовжуєте гнути свою лінію. Тому я приймаю ваш виклик. Тепер юридично. Друзі, от вдумайтеся, про що аргументи, які сьогодні наводили представники і юристи комунальних дирекцій. Вони кажуть, що згідно з законом про житлово-комунальні послуги, вже старі договори не діють, і вони з вами, кияни, уклали нові договори на послугу з управління, але діють вони на підставі старої ціни або тарифів, вони 10 разів плуталися, це ціна або тарифів, які були затверджені тією старою постановою, розпорядженням. Тобто дивіться, договори вони з вами нові, не мов би уклали, не мов би, теоретично, зараз поясню чому. Але оскільки згідно з законодавством в цих договорах мала би з'явитися договірна ціна, а я, наскільки знаю, 99,9% киян не укладали ніяких договорів і ніякої договорної ціни на послугу з управління не укладали, вони взяли ціну з тарифів і з того старого скасованого розпорядження. Оце сьогодні намагався з'ясувати суддя. Він запропонував сторонам надати свої письмові пояснення стосовно юридичної суті діяльності, і десь через тиждень буде судове засідання проведено. Я закликаю усіх киян, і не тільки киян, бо таку ж саму ситуацію ви в себе в місті 100% знайдете. В Дніпрі, в Одесі, в Вінниці, в Житомирі у вас такий же самий безлад. Знаєте, чому цей безлад? Тому що законодавець і автори реформ дозволили містам, замість того, щоб привести будинки в порядок, зробити аудити технічні, енергетичні, зробити документи, інвентаризацію, землю, землевпорядну документацію, виділити землю і тільки після цього передавати їх або ОСББ, або співвласникам, законодавець в особі пані Бабак, на превеликий жаль, нинішньому міністру, на підставі закону номер 417 дозволив їм, і постанови відповідної, дозволив їм списувати з балансу ці будинки і відправляти їх нікуди. От теоретично, наших з вами будинків, які зараз списуються по всій країні, їх взагалі не існує, розумієте? Бо їх там списали, вони ніде не з'явилися, і оце... І що робиться, ви ще не зрозуміли, друзі, яка навала на вас і біда насувається, і яку оцю біду на ваші плечі намагається скинути влада, що попередня, що нинішня. Вони для мене в цьому плані не відрізняються, бо там реформи, на жаль, ведуться за тією ж логікою. Саме тому долучайтеся, ми вас обов'язково запросимо
на підтримати нас, коли буде наступне засідання, бо ми хочемо в суді, у відкритому засіданні, довести свою позицію, скасувати врешті-решт розпорядження Кличка 668. Це дасть нам з вами можливість отримати право на перерахунок на виставлені збитки, і це в першу чергу примусить керуючі компанії дійсно прийти до нас з вами за договірними умовами і не стверджувати, що договір – це те, що вони надрукували в якійсь газеті, так званий договір приєднання. Ні, немає, згідно з нинішнім законодавством, чинної такої формою, форми укладання договорів на послугу з управління. Цей договір має бути укладений або індивідуально з кожним з нас, або колективно, якщо ми зборами провели і обрали представника свого, або управляючу компанію, або створили ОСББ. Інших варіантів законодавець сьогодні не передбачає. Тому я вам, кияни, пропоную боротися за свої права, в першу чергу, для того, щоб дізнатися, а чим ви володієте, в якій формі, в якому стані ось це вам передано, і чи збирається взагалі хтось щось нам з вами передавати. Бо якщо ви чого не зробите, не задавайте питань, чому у вас тікуть труби, чому у вас такі тарифи, на підставі чого вони вам виставляються, на підставі чого враховується платіжка за тепло, платіжка на гарячу воду, відповіді ви тоді не дочекаєтесь. Залучайтеся, спілка власників житла, відповідний сайт СВЖУ, заходьте туди, спілкуйтеся з командою наших юристів. А я вже в новому статусі, Олексій Кучеренко, перший заступник голови комітету з енергетики та житлово-комунальних послуг, продовжую лишатися головою спілки власників житла на громадських засадах, буду максимально сприяти і максимально тиснути на всю, на КМДА в першу чергу, на інші органи влади, для того, щоб виправити цей хибний шлях реформ і захистити ваші права. Дякую, відстежуйте наші дії, наші виступи і судові засідання.